Це пан Михайло, чоловік з Ужгорода. Ніс службу в лавах 128-ї Закарпатської бригади. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Нині відновлюється в реабілітаційному відділенні Виноградівської районної лікарні. Служив я 128-й бригаді, 2-й стрілецький батальйон. Обороняли, був на Запорізькому напрямку, село Кам'янське. Перед новим роком отримав мінно-вибухову травму, скид із дрона. А вже 9-й місяць на реабілітації. Помогли мені волонтери сюди попасти. З 26 серпня. Реабілітація, то, що все має бути. Фізіотерапія, електротерапія. Я задоволений. Подобається вам персоналу, мав перебування? В першу чергу, що я вдома, що я на Закарпатті. У лікувальній установі кваліфіковані медичні працівники допомагають Михайлові та іншим захисникам України, що отримали травми, відновити фізичне та психологічне здоров'я. Реабілітація – це якби комплекс заходів, які направлені на відновлення життєдіяльності, працездатності і здоров'я пацієнтів, які виникли від якихось інших захворювань чи якихось травм. У нас працює мультидисциплінарна команда. У нас один спеціаліст допомогу не надає. Вона складається із фізичних терапевтів, ерготерапевта, психолога, логопеда, і лікаря ФРМ. Реанімаційне відділення Виноградівської районної лікарні почало функціонувати 2 тижні тому. За власні кошти та за підтримку волонтерських організацій вдалося придбати сучасне обладнання для реабілітації пацієнтів з різними нозологіями. Є бігова дорожка, є велотренажери. Відновлення для фізичної терапії, він і для ерготерапії. У нас на реабілітацію виділено 3 години з кожним пацієнтом. Має займатися 3 години в день. Дуже багато людей вже давно запитували. Дуже багато людей після інсультів є, які мають порушення функціональні, хотіли би відновити своє здоров'я. Використовують устаткування для тренування м'язової пам'яті та розвитку малої моторики. Ми проходимо регулярно навчання, як онлайн, так і офлайн проходимо навчання. Проходимо також навчання і в інших країнах світу – Польща і Австрія. Працюємо з новітніми технологіями. Це саме йде стіл для розробки мілкої моторики для пацієнтів після втрати м'язової пам'яті, такої м'язової тонуса. Також за підтримки волонтерів установі вдалося отримати спеціальне обладнання для купання хворих. Оце у нас ванночка для миття голови в ліжку. Це у нас така міні-перукарня. Якраз в ліжку можемо лежати як хворим, мити волосся. Дуже зручна, дуже легка в користуванні, щоб хворі себе дуже комфортно почували, так як теж дуже важко їм переміщатися і виконувати гігієну. А ще у нас це нам волонтери подарували з-за кордона. Ще нам дуже шикарне ліжко нам подарували, ось таке перевізне для миття лежачих хворих. Ми хворого переміщаємо на це ліжко, встановлюємо над ванною і повноцінно надаємо душ, здійснюємо гігієну душом. Дуже приємно, що не тільки обтирання, а саме повноцінний душ. Крім того, за потреби лікарі допомагають бійцям з оформленням соціальних документів. У нас налагоджена співпраця з представниками духовенства різних конфесій, бо нашим пацієнтам часто потрібна допомога духовенства, і з соціальними працівниками, з юридичними працівниками, буває, що адвокатів кличемо, нотаріусів, всі потреби виконуються. Поки що нам ніхто не відмовив, коли чують, кому і для чого. На першому поверсі установи лікування проходять хворі з онкологічними захворюваннями. Пані Галині 62 роки. Вже близько 9 місяців жінка отримує підтримуюче лікування. Я онкохвора вже 3 роки. Лікувалася в онкодиспансері, двічі оперована. У мене пухлина злоякісна, я хімії брала. Брала променеву терапію, а тепер тут, бо у мене після хімії, і коли мені поставили стент біля почки, болі. Обезболення тут дають, колектив дуже хороший. Прийняли так, знаєте, душевно, як завідувача, як сестри, санітарка, дуже хороше відношення. Бо можете запитати будь-яку людину,
що і треба памперси їх переміняють, годують їх, котрі люди не можуть самостійно їсти. Так що відношення дуже хороше. Лікарі підтримують стан хворих та дбають про їх фізичне благополуччя. Основна допомога – це симптоматичне лікування і догляд. Симптоматичне лікування – в першу чергу знеболення і по потребах, кого що турбує. У нас пацієнти зазвичай дуже з важкими діагнозами, невиліковними. І тут багато що надається. Саме соціальна, психологічна складова має бути. Ну, а знеболення, так як у нас основні пацієнти онкохворі, то в них часто турбує больовий синдром. На сьогодні в установі проходять лікування 12 хворих. Як зазначають медичні працівники, і надалі працюватимуть для розвитку відділень та дбатимуть про пацієнтів, що найбільше зараз цього потребують.